два знаки, ви бачили? Да. А чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Повідомте, будь ласка. Я головний редактор останнього басіону. Ви заїхали, були під знак. Я не порушую. Як вони? А я не порушую. А пішли разом подивимось на знак. Ви хто? Інспектор ДАІ? Он інспектор ДАІ стоїть. Інспектор ДАІ, будь ласка, підійдіть сюди. Сюди, сюди. Підійдіть, будь ласка. Та не тікайте. Микола Іванович, не тікайте від громади. Що ж ви соромитесь? Що ви штраф не заплатите? Микола Іванович, міський голова втік, а ви чого соромитесь? А чого ви соромитесь? Ні, ви ж заїхали під знак. Та ви ж під знак заїхали. Ми ж дивились, як ви їхали. Ви знаєте, як знак діє. Ви правила дорожнього руху. Та зараз ось інспектор роз'яснив вам. Я з ним розберуся. Шановний пане інспектор, підійдіть, будь ласка. Пішли. Зараз і нам моя склади. Відео є. Ми телефонували в ДАІ. Добрий день. Доброго дня. Один автомобіль і автомобіль міського голови тільки що втік від вас. Коли він побачив, що ви під'їхали, він втік з місця. Але ми відео надамо, що це він сів у машину. Свідомо порушили вимоги правил дорожнього руху. Пункт, ви скажете йому самі, там знак стоїть, який обмежує рух. Повідомте йому, будь ласка. До речі, це посадова особа, я на хвилинку. Та куди ж розберусь? Та ви не тікайте. Ви ж не тікайте. До речі, це посадова особа. Так не тікайте, інспектор ДАІ стоїть. Інспектор стоїть. Доброго дня. Для вас це штраф. Я розберусь. Доброго дня. Не треба розбиратися, ви повідомте. Посадова особа. Знаєте, якщо я порушив, то я буду відповідати перед органом. Так ви, Олександр Федорович, так ви витікаєте, передо мною теж слухайте, слухайте, ви будете перед громадою відповідати. Я обов'язково. Так ви будете, а ви кажете. Так про що ви мені кажете? Якщо міліція бездіяльна, будете ви перед громадою відповідати. Чого ви мені тут ставите завдання? Які завдання? Зараз вони розберуться зі мною. З ким? Зі мною. Безумовно розберуться. Ви інспектор ГАІ. Безумовно розберуться. Я свідомий громадянин цього міста, щоб ви розуміли. Розбирайтеся і далі. Я розберуся. Так, ви не порушуєте правила дорожнього руху. Так, тому що тут наші вас затримувати чи що? Ідіть сюди. Куди витікаєте? Працівники дають тут. Ідіть сюди. Куди витікаєте? Микола Іванович, заспокойтесь. Так надайте свої права, посвідчення. Заспокойтесь, Микола Іванович. Що у вас за істерика, Микола Іванович? Пішли. Ми пішли з вами, будемо розбиратися. Куди пішли? Так, це мій автомобіль. Куди ви хочете вести? Я приїхав. Звідки ви приїхали? Театр Гоголя. До керівника театру Гоголя. Це його територія. Де його? Покажіть, будь ласка, де це написано? Я поставив автомобіль і пішов на захід, який... Звідки ви заїхали? Ну, ось так от заїхали. З вулиці Гоголя? Так. Там знак стоїть. Пішли, подивимося. Пішли, бо, можливо, у міського голови оптичний якийсь обман в очах. Микола Іванович, ну я вам скажу, що ви порівняно з Мамаєм нормально. Мамай взагалі заїхав з Зубневим. Та я не... Раді Бога, що ви мені... Це ж вони законність починають. Микола Іванович, дивіться, оце живий міський голова, це що нинішній. Дивіться, що це за знак? Ви знаєте його? Знаю, дуже хорошо. Як він називається? Микола Іванович, ви порушили право заборонено. Ви порушили чи ні, Микола Іванович? Пішли. Микола Іванович, скажіть, будь ласка, ви ж порушили чи ні? Значить, я заїхав. Скажіть, будь ласка, на територію. Ну, порушили, я не порушив. Я? Так чекайте, оце ж знак стоїть для кого? Я не порушив. Він для нього чи для мене, чи для вас? Ще є категорії, які під час виконання певних обов'язків. Шановний пане інспектор, яким категоріям дозволено порушити правила дорожнього руху? Ні, що він заборонено. А йдіть сюди, будь ласка. Повідомте зараз, яким категоріям дозволено. Кому дозволено порушити? Пішли, пішли. Товариш інспектор. Будь ласка, складіть адміністративний протокол на водія, який порушує правила. Будь ласка. Спасибо большое за сумлінне виконання своїх задоволень. Ну і ми видим дітвора, на велосипедах катаються. Сейчас спросим пацанчиков, как они. Николай Иванович, вы захотели побачить мое посвящение. Будь ласка. Так куда вы текаете? Давайте построим, посвящение. До працівники заїхали. Будь ласка, камеру можно ближче? Николай Иванович, вы повідомили, що у вас в Укргазбанку великі рахунки з коштами.
скажіть, будь ласка, що це за кошти і за рахунок чого провірте, вони нажиті? Провірте, ви в Укргазбанк. Та ви тільки що зазначили нам, ні, що у вас мені, Укргазбанк. Це ви мені задали таке питання. Так, да, ви відповіли. Я, Укргазбанк, у мене, я не знаю навіть взагалі такого банку. Не знаєте Укргазбанку? А да. Де ви зберігаєте свої активи? У мене немає. Немає, ні, взагалі. Ви працюєте на одну зарплату. Да, адмінвідповідальність. Це ж все. Ви як журналіст вас запитуєте. Ви працюєте на одну зарплату, я да? Військовий пенсіонер. З якому дзвонив у військовий пенсіонер? Ну, я не хочу, ви задаєте такі мені питання. А що ви, чи ви соромитесь? Не соромити своє життя. Юрист тільки що підказав, що якщо Микола Іванович отримає протокол про адміністрацію, ну побачите. Це вже протокол. Ви самі пишете заяву про звільнення за власним бажанням. Чи ви будете за... Будь ласка. Не приставайте до мене. Запишіть, будь ласка. Не треба мені тут давити. Я пишу. На вас ніхто не дав. Що ще ви хочете мене запитати? Заспокойтесь, будь ласка. Автомобіль я купив. Це ви приймалі Голука навчили? А чого ви мене провокуєте? Де я провокую? А ви ж представник Народного фронту. Ви представник Народного фронту. Чого ви до мене причепили? Дякую за молодого чоловіка, мені 47 да. років. Дуже приємно. У мене красива голова. Дуже приємно. Чому ви дуже порушуєте приємно. Правила дорожнього руху? Які питання ви ще хочете мені? Чому ви порушуєте свідомо правила я дорожнього руху? Я не порушую. Ви як держслужбовець, ви клятву давали, присягу давали держслужбовця. Ви присягу держслужбовця давали? Деякі речі на автомобілі для того, щоб там... Ви присягу держслужбовця давали? Які ти... Да. Давали. Да, да, чому да. ви його порушуєте, присягу держслужбовця? Я присягу державного службовця не порушую. Але зараз адміністративний протокол. А це все ми зараз розберемося. Ми як це розберемо? Так ми вже зараз розберемося. Миколаївич, адміністративний ви протокол – це звільнення з посади. Я головний редактор останнього бастіону, якщо ви знаєте. Геннадій, ну все, він, Микола Іванович, вже не працює вода. Якщо буде адміністративний протокол, він так він буде. Зателефонували громадяна. Якщо можна, протокол, будь ласка. Понял. А скажите, пожалуйста, вам штраф выписали или предупреждение, как там? Александр Демидович, Полтавский тротуарные новины. Очень приятно, Александр, Полтавский тротуарные новины. Я вам желаю успехов в вашей дальнейшей деятельности. Спасибо большое. Все.